Почали бомбити Слов'янський, ми виїхали. 76-річна Тамара Лисенко переїхала з Донеччини на Хмельниччину навесні минулого року через повномасштабне російське вторгнення. Повертатися додому, каже, поки не планує. Поки їхати страшно, тому що год уже тут і приїхати якраз війна. Там так і дома порозрушили. Тамара Лисенко живе в гуртожитку одного з навчальних закладів у Грицеві. Її сусідка Лариса Кобеля розповідає, як у грудні минулого року приїхала на Хмельниччину з Херсона. У нас дуже було там лячно, дуже обстрілювали нас. І нам в квартиру прильоти були дуже великі, і залетіло в квартиру. І ми злякалися, зібралися і пішли на вокзал. І там зареєструвалися. І сіли на хмельницький потяг. 8 місяців минуло відтоді, як родина Наталії Рибаченко переїхала з Запоріжжя на Хмельниччину. Мати 3 дітей, говорить, залишила рідну домівку в пошуках безпеки. Поїхали, бо біля нашого дому розірвало ракету, діти дуже злякались, і я більше не захотіла там знаходитись. Наталія Рибаченко розповідає, чим тут займається з дітьми. Ми вчимося. Поліна ще до садочку не ходить, бо ще маленька, вчиться разом з нами. Всі вчимося дистанційно, тому що в Запоріжжі зараз. Ми плануємо повернутися, тому поки сюди до школи ще не ходимо, а там далі подивимось. Від початку повномасштабного російського вторгнення Грицівська тергромада прийняла понад 2 тисячі переселенців, 341 з яких нині живуть там. Зокрема, 113 переселенців, за словами заступниці Грицівського селищного голови Олени Полівої, мешкають у місцях компактного поселення, у гуртожитках місцевих училищ. У місцях компактного поселення люди проживають абсолютно безкоштовно. Вони не платять ні за проживання, ні комунальні послуги. Все, що у нас є, ми усім їх забезпечуємо. В одному з училищ, за словами заступниці Грицівського селищного голови Олени Полівої, забезпечують і житлом, і частково харчуванням. Люди харчуються. З початку повномасштабного вторгнення 4 місяці. Харчувалися 3 рази на день. На сьогоднішній день це трохи накладно, то за рахунок підприємців, небайдужих мешканців і навіть самих працівників училища, ми їх харчуємо безкоштовно, але вже один раз. Ми готуємо сьогодні борщ з квасолькою, домашній борщ, сметанкою. Любов Левик, яка куховарить в училищі понад 20 років, готує обід для переселенців. Варить 40 літрів борщу і 20 літрів каші. Меню, каже, складає завчасно. Обов'язково перша страва, друга страва, м'ясне. У нас і котлети, і курячі бедрішка є, і сосиски є, сардельки. Ми все готуємо їм. Компот обов'язково. Годує тут 83 переселенців, 20 з яких – діти, розповіла тимчасово виконуюча обов'язки директора училища Валентина Верещагіна. Усі вони нині живуть у гуртожитку цього училища. Більшості з них, каже, повертатися нікуди. Спочатку люди переважно їхали транзитом, вони переночували одну ніч і їхали далі, десь хтось до родичів, хтось до знайомих, а зараз вже більше постійні. За словами Валентини Верещагіної, намагаються забезпечити людей усім необхідним. Постійна потреба, каже, є в продуктах харчування і в засобах гігієни. Ярослав Антошевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.